Учасники зустрічі отримали від проєктанта попередню схему велодоріжки на прибережній магістралі. Після цього окреслили низку питань, котрі необхідно врахувати в організації велоруху. Це реконструкція тротуару, створення велопарковок, облаштування перехрестя з іншими вулицями міста, забезпечення освітлення, усунення складнощів, пов'язаних із негодою, безпека пересування на двоколісному транспорті поруч зі швидкісною магістраллю. В зимнє время машина проїжджає, набризгивает на вот эту на этот спуск, образуется ледяная корка и могут люди травмироваться. Документація має здатися департаменту інфраструктури та благоустрою, і її виконує проєктант на тендерних основах, на основі контракту відповідно. Зараз вона має завершитись. Як тільки вона завершиться і буде офіційно здана департаменту інфраструктури та благоустрою, почнеться тендер на будівництво цієї ділянки. І відповідно після цього ми сподіваємося, що вже влітку почнуться будівельні роботи, і ми бачитимемо десь до прикінця 2020 року, на початку 2021 року велодоріжку. Це кілометр 600, це досить реально. І далі будуть наступні роботи з наступними відрізками. Знову ж таки, спочатку проєктні роботи і потім будівельні роботи. Застройщик АТБ приступив к роботам. Забудовник АТБ розпочав проєктні роботи після нас. І у нас виникли конфліктні ситуації з ним в частині організації дорожнього руху на прибережній магістралі. Зокрема, ми не погоджуємося з тим, як організована парковка біля АТБ. Це гострі питання, але я гадаю, що ми їх вирішимо. Ця експертна комісія, яка зараз розглядає цей проєкт, має певні сумніви в технічних рішеннях, які надані проєктантами. Йому потрібно доопрацювати перехрестя автомобільного шляху, це прибережна магістраль з виїздами вулиці Шкільна, вулиця Фортечна і вулиця Запорізька. Врахувати також освітлення і також врахувати будущу можливу експлуатацію цих велодоріжок. Надали свої зауваження, потрібно їх опрацювати. Проєкт ще не готовий. Про терміни вони не кажуть. Да, ми ще не почули кінцевий термін виконання робіт. Публічні консультації щодо створення велоінфраструктури в Запоріжжі розпочались у 2018 році. У листопаді представники громадських організацій презентували містянам попередню розробку програми розвитку велосипедної мережі. Вона передбачає поетапне впровадження веломаршрутів у процесі реконструкції міських вулиць. Місцями дружніми для велосипедистів визначили центральні транспортні артерії Запоріжжя. Маршрути довжиною в 5-10 кілометрів, котрі найбільш навантажені в часи пік. Це проспект Соборний, вулиці Перемоги, Шкільна, прибережна магістраль. На сьогодні для власників двоколісного транспорту вже облаштували велодоріжки на кількох вулицях: Гетьманський на відрізку від проспекту Соборного до мосту Преображенського та Новокузнецький, що у південному мікрорайоні. Крім питань організації велоруху, програма розвитку велоінфраструктури враховує екологічну перевагу від зменшення автотранспорту на вулицях Запоріжжя. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.